Це буде велике відео про оподаткування криптовалюти. Чи законно її взагалі мати? Чи законно її обмінювати на обмінниках типу Binance і тому подібні? Чи законно мати свій криптообмінник? Як її взагалі оподаткувати, будучи фізичною особою, а також будучи ФОПом? Про все це детально проговоримо в цьому відео, причому буду посилатися на нормативно-правові акти. Тому додивляйтесь до кінця, буде практична інформація і обов'язково поділіться з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У зв'язку з тим, що українська гривня перебуває зараз в режимі турбулентності, криптовалюта стала непоганою альтернативною системою розрахунків, крім того, заощаджень і, більше того, навіть заробітків. Більше того, скажу вам, що навіть ми від наших клієнтів почали отримувати оплати в криптовалюті, і я чим раз тим більше пробую вникати в цей процес, і це дійсно хороша альтернатива грошовій системі. Але тим не менше, давайте перейдемо до юридичних питань, адже дійсно багато хто займається P2P-трейдингом, купляє дешевше, продає дорожче, або, наприклад, використовує дешевший курс НБУ для того, щоб прокрутити ці кошти. Хтось майнить, хтось ставить на криптовалютний депозит, хтось фінансує відкриття нових криптомонет. Одним словом, варіантів заробити з криптовалютою багато, а от як їх оподаткувати, варіантів не так багато. І зараз кожен з них ми розберемо. Почнемо з того, що на сьогоднішній момент криптовалюта в Україні не легалізована. Точніше як? З одного боку, Верховна Рада прийняла закон, який легалізує криптовалюту. З іншого боку, закон президент не підписав, і в зв'язку з цим він не набув чинності, тому на цей закон посилатися не можна. Цей закон загалом описує детальну регуляцію криптовалюти з точки зору, що це взагалі таке, як вона буде регулюватися в Україні, але має ще бути інший закон, грубо кажучи, друга частина, яка регулює оподаткування криптовалюти. Про цю другу частину взагалі навіть мова не йде по зрозумілих воєнних причинах. Як наслідок, оскільки перший закон не набув чинності, про другий закон, який регулює оподаткування криптовалюти, навіть зараз не говорять, криптовалюта в Україні не врегульована. В зв'язку з тим, що немає спеціального регулювання криптовалюти, потрібно виходити із загальних положень податкового законодавства і розглядати, як її потрібно або не потрібно оподатковувати. Давайте почнемо з того, чи взагалі податкове законодавство зобов'язує нас оподатковувати доходи, які ми отримуємо від криптовалюти. Зосереджу вашу увагу, що ми будемо розглядати саме доходи, які ми отримуємо, оскільки якщо у вас є якісь певні активи, які виросли в ціні на криптокошельку, вони ще не є вашими доходами, це просто активи, які виросли в ціні, і їх оподатковувати не потрібно, зокрема, це також підтверджують і консультаціями податківців. Так от, власне, є стаття 165 Податкового кодексу України, яка говорить чіткий перелік того, які доходи можна не оподатковувати. Я вже ретельно розповідав в своєму іншому відео про цю статтю, робив перелік всіх видів доходів, які можна не оподатковувати. Там є декілька цікавих позицій, я впевнений, вам ця стаття буде цікава, тому перегляньте мій інший ролик, де я детально розкрив цю статтю Податкового кодексу України. А зараз я зверну вашу увагу на те, що, в принципі, в тій 165 статті Податкового кодексу України не згадується ані криптовалюти, ані щось подібне до криптовалюти. В зв'язку з цим, по суті, опції не оподаткувати криптовалюту згідно поточного законодавства немає. Тепер рухаємося далі, ми розуміємо, що згідно закону немає опції дохід від криптовалюти не оподатковувати, а як тоді його оподатковувати? Справа в тому, що для звичайної фізичної особи, яка ніяким чином не зареєстрована, діє загальна ставка оподаткування, 18% податок на дохід, на будь-який, який є законним, і 1,5% військовий збір, на будь-який дохід, який є, знову ж таки, законним. Також для деяких видів доходів є пільгова ставка оподаткування. Наприклад, якщо у вас є за кордоном компанія і ви отримуєте дивіденди зі своєї компанії за кордоном, тоді потрібно платити не 18% податок на дохід, а 9% податок на дохід, ну і той самий військовий збір 1,5%. До речі, хотіла збільшити військовий збір до 3%, таки поки що його не збільшили. Так само, наприклад, якщо ви отримуєте роялті, то податок треба платити не 18%, а 15%. Так от, ви вже знаєте з початку цього відео, що для криптовалют окремого законодавства немає. Отже, діє загальна ставка оподаткування для доходів, отриманих з криптовалют для фізичної особи, в розмірі 18% і 1,5% військовий збір. Оцю мою практику, теорію, яку я вам розповів, не тільки я собі придумав, це так само пояснюють і податківці у своїх багаторазових консультаціях, зокрема, посилання на всі консультації, на основі яких було підготовлено це відео, тобто офіційні роз'яснення податкової, я залишу в своєму телеграм-каналі, ви зможете ознайомитися з першим джерелом, тому заходьте і переглядайте, якщо це для вас актуально, ну і продовжуємо далі відео. А наступне питання, яке вас може виникнути, це чи потрібно мені заплатити ці 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір з чистого доходу, чи з загального обороту. І тут якраз починаються проблеми. Справа в тому, що для того, щоб довести свої витрати,
потрібно мати якийсь договір, акт приймання-передачі, його потрібно підписати, але фізичної особи, по суті, купляючи криптовалюту, такого точно не буде. Квитанція з банку про те, що ви кудись заплатили, на жаль, не буде підходящим документом, тому вам потрібно буде, по суті, платити податок з загального обороту, що не зовсім окей, тому рухаємося далі до інших варіантів. Але взагалі, поки ми будемо рухатися до варіантів оптимізації оподаткування, давайте поговоримо, для чого ми в першу чергу це робимо. А в першу чергу, для чого ми це робимо, це фінансовий моніторинг банку. Справа в тому, що якщо у вас невелика сума грошей обертається по банківській карті, скоріш за все, банк вас ніколи не запитається, що це за гроші. А якщо у вас вже хоча б 100 тисяч гривень і більше обертається по вашій карті, є ризик того, що банк вас запитається пояснити походження коштів. Коли банк питається про походження коштів, мається на увазі два критерії. По-перше, ви мусите пояснити, що та діяльність, якою ви займаєтесь, є не заборонена законом. По-друге, ті доходи, які ви отримали внаслідок законної діяльності, оподатковані. І з першим, і з другим, як ми бачимо, з криптовалютою є певні нюанси. Ну, знову ж таки, фінансовий моніторинг – це така штука, яка має своїх багато нюансів і тонкостей. Тому в мене є окремий плейлист, де я розповідав всі нюанси фінансового моніторингу і продовжую випускати про це нові ролики. Тому запрошую вас переглянути мій плейлист із роликами про фінансовий моніторинг для того, щоб більше розібратися із цим питанням. За посиланням в підкасті до цього відео я 100% впевнений, для вас це буде корисно. Окей, проміжний висновок ми маємо. Є деякі способи оподаткування криптовалюти. Потрібно це робити в першу чергу, щоб банк не відмовив вам обслуговуванні на підставі фінансового моніторингу. Як взагалі нормально це оподаткувати? Є три варіанти. Знову ж таки, перший – фізична особа, ми обговорили. Другий варіант – це фізична особа на загальній системі оподаткування. І третій варіант – це фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування. На все це також є роз'яснення податківців, які вони випустили. Давайте почнемо з фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування. Ми знаємо, що фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування платить 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Все це платиться з чистого доходу. Податківці в своєму роз'ясненні вказують, як вести облік витрат фізичній особі-підприємцю для того, щоб довести свої витрати. І, на жаль, тут інформація невтішна. Справа в тому, що податківці кажуть, що фізична особа-підприємець, по суті, може займатися криптовалютою, але обліковувати якось свої витрати спеціально не може. В зв'язку з тим, вона не може довести, власне, того, що в неї є витрати на закупівлю криптовалюти. І тому, скоріш за все, в практичній реальності податківці будуть вимагати вас платити податок не просто з вашого чистого доходу, а з загального обороту, бо законодавчих інструментів довести свої витрати фактично немає. Більше того, ви можете мені зауважити і сказати, в мене є банківські квитанції, в банківській виписці пише, що я там комусь перераховував і нібито щось купляв. Так от, на жаль, банківські квитанції, вони не є достатнім документом для того, щоб довести свої витрати. Так само, зверніть увагу, що коли ви фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування, і ви маєте оборот понад 1 мільйон гривень, ви зобов'язані зареєструватися платником ПДВ, на кожен свій дохід платити 20% ПДВ, і на дохід, і на розхід потрібно реєструвати податкову накладну. Тобто фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування має багато таких бухгалтерських процесів, які потрібно узгоджувати. Більше того, якщо ви робите виплати з фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування на користь фізичної особи і нібито купляєте в неї криптовалюту, ви зобов'язані отримувати 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір з тої суми, яку ви перераховуєте фізичній особі. Ну і це теж додає своїх нюансів. Я впевнений, що ті, хто мають криптообмінники, нібито легальні на фізичній особі-підприємці на загальній системі оподаткування, вони дійсно не розуміють цих багатьох нюансів. І, скоріш за все, якщо їх перевірить податкова, то в них буде ще більше проблем, ніж вони би просто були фізичною особою, не підприємцем. Хоча справедливо зауважити, будучи ФОПом на загальній системі оподаткування без податкових перевірок, скоріш за все, проблеми з фінансовим моніторингом ви вирішите в банку. А от якщо вас почне перевіряти податкова, а вона рано чи пізно точно це зробить при великих оборотах, ну, тоді вже питання буде зовсім стояти інакше. Фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування найбільш актуальна на другій групі. На другій групі ви платите просто податок, який є фіксований і не залежить від вашого доходу. Заробили 1000 гривень – одинаковий податок, заробили 100 тисяч гривень – теж одинаковий податок, заробили 500 тисяч гривень – завжди податок одинаковий, він не збільшується і не має певний процент від доходу, але є один нюанс, на другій групі у вас є максимальна межа обороту 5 мільйонів 400 тисяч. І в межах цих 5 мільйонів 400 тисяч ви не можете їх
перебільшувати. Знову ж таки, якщо ви їх хочете збільшити, ну, завжди, де з'являється один фізичний особа-підприємець, там і другий, і третій, і десятий. Це вже питання технічне. І, знову ж таки, хочу додати, як завжди, роз'яснення податківців. Вони сказали в своєму роз'ясненні так. Якщо ви ФОП на спрощеній системі оподаткування і займаєтесь криптовалютою, криптовалюта не врегульована, тому ми взагалі цього не розуміємо. Ми вас будемо перевіряти по загальних умовах. Чи дотримуєтесь обороту, чи платите вчасно податки, чи вибрали правильний квест для здійснення своєї діяльності. А всі питання з криптовалютою звертайтеся з запитом в Нацбанк, і нібито Нацбанк вам має щось відповісти. А це для нас насправді досить позитивне роз'яснення, оскільки податківці в принципі не мають дійсно юридичних інструментів більш детальніше вникнути власне в всі ці процеси, тому буде достатньо виписки з банківського рахунку, сплаченого єдиного податку, не перевищеного ліміту обороту. Ну і в принципі, якщо це все грамотно зробити, то плюс-мінус це має право на існування. Хоча, знову ж таки, кожен з цих варіантів, він не є законодавчо дозволений, але з іншого боку, він не є законодавчо заборонений. Тому вирішувати вам, яку опцію обрати. Знову ж таки, справедливо також запитатися про податкову амністію. Чи можна скористатися податковою амністією і задекларувати свою криптовалюту? Також на це питання є роз'яснення податківців. Вони чітко відповідають, що ні, ви криптовалюту декларувати не можете і в зв'язку з цим не можете скористатися податковою амністією. І відповідаючи на це питання, вони правильно кажуть. В декларації про податкову амністію немає якоїсь спеціальної графи для декларування криптовалюти. Але справедливо також буде доповнити і те, що в податковій декларації про майновий стан і доходи є інформація про те, що задекларувати можна готівку. А взяти криптовалюту, перевести в готівку – це таке, скажімо, діло технічне. Тому фактично таким чином і можна буде скористатися для вже наявних активів і задекларувати свої готівкові прибутки і, по суті, їх амністувати, наприклад, під 5% податку. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із загальними нюансами податкового регулювання криптовалюти в Україні. Воно, скажімо так, не зовсім очевидне, не повністю до кінця все врегульовано. Все здійснюється так, як то кажуть, тримається на палках, але тим не менше, як маємо, те маємо. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, пишіть коментарі, я всі коментарі читаю і стараюсь відповідати або зразу в чаті, або в наступному ролику. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду багато цікавого.